Микола носов Незнайко на місяці. Частина 18 Розділ 28 КОЛИ зникла ракета. Знайко дуже здивувався, прокинувшись того ранку, коли був призначений відліт на місяць. Він подивився у вікна і не побачив космічного корабля. Звичайно, коли знайко дивився у вікно, він бачив ракету, що височила над дахами будинків бачив її верхівку, що стирчала над неба, наче гігантська сигара або поставлений сторч дирижабель. Кожного разу, дивлячись на ракету, знайко милувався її красивими обрисами, в яких було щось стрімке, щось таке, що нестримно поривалось у височінь. У космос, у невідоме. Іноді знайко навмисно прокидався рано вранці, щоб ніхто не заважав йому натішитися цим прекрасним видовищем. Склавши на грудях руки і спрямувавши свій погляд у світовий простір, він стояв біля відчиненого вікна і мріяв. Ракета бовваніла перед ним, виблискуючи стальними боками. Ніби купалась у перших золотих променях сходу сонця, свіжий ранковий вітерець віяв прямо в обличчя, від чого у знайка виникало відчуття сили і бадьорості. Йому здавалося, ніби все його тіло ставало легким і гнучким. На спині виростали крила. В такі хвилини знайкові хотілося співати, кричати, робити якесь велике наукове відкриття. Або підстрибнути вгору і летіти на місяць. Те, що цього разу знайко не побачив у вікні ракети, справило на нього якесь дивне враження. Він мав таке почуття, ніби все, що діялось досі, і знахідка місячного каменю, і відкриття невагомості, і побудова міжпланетного корабля, все це сталося у сні. А коли він прокинувся, все зникло. Мовби нічого й не було. Звісно, це почуття виникло у Знайка лише на мить, бо ж він не припускав і думки, що сновидіння могло бути таким довгим і яскравим. Пересвідчившись, що очі все ж не обманули його, він подумав, що ракета могла просто впасти на землю од вітру або від якогось коливання ґрунту. Миттю вискочивши з кімнати, він збіг сходами і помчав до хвіртки. От яка біда, бурмотів про себе знайко. А що, коли в ракеті під час падіння щось зламалось або зіпсувалося? Він вискочив із хвіртки і щодовго побіг вулицею. Через п'ять хвилин він уже підбігав до космічного містечка, а ще за хвилину вискочив на круглу площу і зупинився, мов укопаний. До найостаннішої миті. Знайко сподівався, що побачить ракету, яка лежить поперек площі, виразно уявляв собі, як ракета лежить, і те, що він побачив, збило його з пантелику. На площі ніякої ракети не було ні стоячої, ні лежачої, ні цілої, ні поламаної. Почуваючи, що ноги його ніби задерев'яніли. Знайко пробрався до стартового майданчика і дуже ретельно оглянув усе. Стартовий майданчик був зовсім цілий, усе навколо теж було ціле на землі не було ні подряпани, ні найменшої дірочки, в яку могла б провалитися ракета. Не знаючи, що й думати, знайко стояв і розгублено озирався. Цей час він побачив, що через площу до нього біжать фуксія та рибка. Вони були страшенно схвильовані, очі в обох були широко розплющені. Підбігши до знайка, вони хотіли щось запитати, але тільки безпорадно роззявляли роти, бо від хвилювання нічого не могли сказати. Спочатку Знайко теж мовчки дивився на них, але він опам'ятався першим. Де ракета? закричав знайко писклявим голосом. Не дочекавшись відповіді, він схопив за плечі рибку і почав трясти її з усієї сили. Де ракета, я вас питаю, гультяї. «Ми не гультяї, пробелькотіла, мало не плачуча рибка. Ну, гультяйки. виправився знайко. Не в силах стерпіти таку грубість, рибка мовчки відкинула знайкові руки і, гордо підвівши голову, пішла геть. Фуксія теж із гідністю підвела голову. Стиснула губки і подалася за рибкою. Знайко зачудовано дивився, як вони зникли в своєму будиночку, що стояв край площі. Тільки тепер він збагнув, яку дурницю вчинив, і побіг за ними. Прошу пробачення! закричав він, вскочивши у будинок. Ви повинні вибачити мені. Я так розгубився, що втратив розум. Будьте ласкаві, скажіть, куди поділася ракета? Ми знаємо про це не більше, ніж ти, відповіла Фуксія. Ми самі хотіли дізнатись у вас. Але ж я нічого не знаю, розвів знайку руками. Знаю тільки те, що більше не бачу її. Раніше бачив, а тепер бачу, що більше не бачу. Мов би, хто поцупив її у нас з під носа. Схаменіться, як це можна поцупити ракету, мовила Фуксія. Ракета важка. Помиляєтесь. Сказав Знайко, ви забули про невагомість якщо увімкнути прилад невагомості, то ракета втратить вагу, і її можна взяти без ніяких зусиль. Але якщо ви це зробите, то теж попадете в зону невагомості і теж втратите вагу. Як же ви будете нести ракету в стані невагомості? Але ви забуваєте, що поряд із зоною невагомості є й зона вагомості. Заперечив знайко, перебуваючи в зоні вагомості і причепивши трос до ракети, ви легко можете відбуксирувати її в будь-яке місце. Це не викликає сумнівів. Гадаю, що нам треба розпитати в людей і розвідати, чи не чув хто вночі підозрілого шуму, і чи не бачив хто як викрадали ракету. Поки точилася ця розмова, до космічного містечка почали сходитися жителі. Які бажали подивитись на відліт космічного корабля. Побачивши, що ракети на місці нема, всі подумали, що запуск уже відбувся, і знайко та його друзі полетіли на місяць. Усі були страшенно невдоволені, що не були присутні при старті ракети, дехто навіть розсерлився. Особливо лютував професор Зірочка, який навмисне приїхав задля цього із сонячного міста. Це неподобство, кричав він. Запуск був призначений на восьму годину ранку, а ще немає сьомої. Мабуть, знайко навмисне змінив час відльоту, щоб полетіти без перешкод. Підходили інші коротунчики. Знайко, негідник такий, полетів перечасно. Шкода йому було, щоб ми подивилися, кричав зірочка. Ну, хай він мені попадеться. Цей знайко, я з нього котлету зроблю. Що ж це таке, казали коротунчики. Це ж негарно. Хто міг подумати, що цей знайко такий жаднюга. І саме в цей час усі побачили знайка, який виходив з будинку разом з Фуксією та рибкою. Дивіться, знайко. вигукнув хтось. Усі побігли до нього. Побачивши натовп, який мчав назустріч, Знайко зупинився, а Фуксія та Рибка навіть кинулись тікати з переляку. Проте вже було пізно, натовп оточив їх. Чому вони полетіли? Де ракета? Ми думали, що ви полетіли, вигукували навкруги. Хто сказав, що ми полетіли? суворо запитав Знайко. Хто міг таку дурницю сказати? Ну, хто? Це ми самі сказали, бо ракета де ж вона, її нема. Розводили коротунчики руками. Якщо ракети нема, то це не означає, що ми полетіли, розважливо сказав Знайко, це або якийсь дурний жарт, або ще й зухвалий вибрик, вчинений з незрозумілою для мене метою. Всі ви повинні подати нам допомогу і включитися в розшуки ракети. Ми пропонуємо кожному з вас розпитати у населення, чи не бачив хто вночі чогось підозрілого. І чи немає хто якихось відомостей про те, де тепер ракета. Про наслідки опитування прошу повідомити негайно в штаб розшуку, який міститься в будинку фуксії та рибки. Весь ранок коротунчики тільки те й робили, що ходили по місту і розпитували один в одного, чи не бачив хто вночі чогось підозрілого. Але вночі всі спали, отож ніхто нічого не бачив і не чув. Так усі ці розпити ні до чого й не привели. Десь о півдні, одначе, надійшла інша новина зник незнайко. Скільки не шукали, його ніде не було, а згодом стало відомо, що зник і пончик, і як тільки знайкові сказали про це, він одразу ж здогадався, що сталося. Все ясно. закричав він, хапаючись за голову. Без сумніву, ці два шалапути залізли вночі в ракету і самовільно вирушили в політ. У цей час у штаб розшуків прийшов астроном Скальчик і розповів, що вночі він, як звичайно, заліз на дах свого будинку, спостерігати в телескоп зорі і несподівано помітив на небі якесь космічне тіло, що швидко щезло за горизонтом. Одиначе він устиг роздивитися, що то була ракета. Спершу він думав, що то була якась чужа ракета, і тому нікому нічого не сказав. Але тепер він усе ретельно обдумав і дійшов висновку, що то була наша ракета, тобто та ракета, на якій Знайко і його друзі збиралися летіти на місяць. Слідом за скельчиком у штаб прийшов коротунчик Рогалик, він теж сказав, що прокинувся вночі, і випадково побачив у вікно, як ці два суб'єкти. Тобто Незнайко з пончиком пробиралась вулицею в напрямку космічного містечка. Тепер уже ніхто не сумнівався, що Незнайко й пончик вирушили на місяць. Знайко ладен був рвати на собі волосся з досади. І хто міг подумати, що таке трапиться? побивався він. Правда, від Незнайка можна було сподіватися всякої капості, але від пончика я нічого такого не чекав. Але вони, можливо, зробили це ненароком?» – сказала Рибка. Як же ненароком? в'їдливо усміхнувся Знайко. По вашому, встали вночі так, щоб ніхто не бачив, і ненароком залізли в ракету. Ні, в ракету вони безперечно залізли навмисне, погодилась Рибка, а кнопку, певно, натиснули ненароком або жартома. Досить було натиснути кнопку, щоб ракета почала свій політ до місяця. Тепер важко сказати, як це там у них вийшло, тільки за такі жарти я не знаю, що зробив би, гарячкував знайко. Що ж тепер буде з незнайком і пончиком? питали коротунчики. Відомо що, сердито бурчав знайко. Полетять на місяць, чи ви думаєте, що ракета поверне заради них назад? Де ж пак? А що вони робитимуть на місяці? Там же нема повітря, турбувалися коротунчики. А нехай роблять, що хочуть, роздратовано відповідав знайко. Самі винні, не треба було лізти туди, куди не просять. Хіба це гарно так казати, з докором мовила фуксія. Вони зробили помилку і потрапили в біду. Не можна ж залишати їх у біді. Ми повинні допомогти їм. Що ж ми можемо зробити? спитав знайко. Летіти їм навздогін, а на чому дозвольте спитати? Ну, треба зробити другу ракету, сказала рибка. Це не так просто, відповів знайко, адже приладу невагомості у нас тепер нема. Доведеться будувати багатоступінчасту ракету, яка могла б подолати силу земного тяжіння. Знайко мав слушність щоб подолати силу земного тяжіння. Ракета мала б набути початкову швидкість близько 12 км на секунду, а щоб розвинути таку величезну швидкість, потрібна була така кількість реактивного пального, яка в багато разів перевищувала б вагу самої ракети. У зв'язку з цим космічний корабель доводилось робити багато ступінчастим, тобто з кількох з'єднаних між собою ракет перша найбільша ракета. Була вщерть заповнена пальним. До неї приєднувалась друга ракета, яка теж була заповнена пальним. До другої приєднувалась третя така ж ракета. Нарешті йшла ракета, в якій, крім запасів пального, містились різна апаратура, прилади керування, запаси харчів і самі мандрівники. При запуску такого багатоступінчастого космічного корабля. В роботу спочатку включалася перша ракета, але як тільки все пальне в ній вигоряло, вона відокремлювалась від корабля і починала працювати друга ракета. Тепер вага корабля була менша, і швидкість його зростала. Тільки но закінчувалось пальне у другій ракеті, вона теж відокремлювалась від корабля і падала вниз. Корабель ставав іще легшим. У роботу включалася третя ракета. Таким чином поступово досягалася швидкість, достатня для того, щоб останній ступінь корабля долетів до місяця за інерцією, тобто з вимкненим реактивним двигуном. А досить значний запас пального в останньому ступені був потрібен для маневрування та гальмування корабля при посадці на місяць. І для повернення на землю. Хоч яке важке було завдання, Знайко, фуксія і рибка, а також професор Зірочка одразу ж заходилися проєктувати міжпланетний корабель, вони не спали цілу ніч, і на ранок космічний корабель був спроектований, але, звісно, тільки в чорновому варіанті, тобто у формі начерку чи ескізу олівцем. За пропозицією зірочки, корабель був розрахований на 12 мандрівників. Розраховувати його на більшу кількість космонавтів не можна було, адже це збільшило б вагу останнього ступеня, бо всередині його мало лишитися місце не тільки для пасажирів, але й для місячного каменю, запаси якого конча треба було доставити на землю при поверненні з місяця. За пропозицією Знайка, останній ступінь ракети повинен був мати подвійне керування, а саме, керування для польотів в умовах вагомості і керування для польотів у стані невагомості. Знайко сподівався, що прибувши на місяць, вони знайдуть десь у печері поклади місячного каменю. А маючи хоч невеличкий шматочок цього каменю, неважко буде зробити прилад невагомості. Що дуже полегшить польоти ракети навколо місяця і пошуки незнайка та пончика. Закінчивши роботу над ескізом, фуксія і рибка одразу ж подалися в наукове містечко там до роботи взялася ціла група інженерів-конструкторів, які почали виконувати докладні креслення окремих вузлів ракети. Ці креслення одразу відсилали на різні заводи для виготовлення окремих відливок, поковок. Штамповок, а також різної апаратури для керування космічним кораблем. Загальний нагляд за виконанням усіх деталей фуксія і рибка доручили інженерові клепці. На своєму швидкохідному автомобілі, що стрибав, плавав і пирнав, він гасав по всьому сонячному місту, як навіжений, і встигав скрізь, де потрібна була його присутність. У цьому відношенні клепка був, як кажуть, коротунчик незамінний. Незважаючи на всі вжиті заходи, робота йшла все ж не так швидко, як хотілося б, і знайко буквально знемагав від нетерплячки. Розробляти окремі вузли йому було нецікаво до того ж, цю роботу фахівці конструктори могли виконати значно краще і швидше, ніж він, з нічев я знайко почав думати про відкрите ним явище невагомості. Намагаючись знайти теоретичне обґрунтування процесам, що відбувалися при взаємодії енергії, яку виділяв місячний камінь, і звичайною магнітною енергією. Своїми думками знайко, звичайно, ділився з професором Зірочкою, з яким він за останній час дуже подружився. З коротунчиками так часто буває спершу вони посваряться, навіть поб'ються. А після цього подружаться так, що й водою не розділєш. Так сталося й цього разу цілими днями обидва вчені не розлучалися один з одним і все обмірковували різні наукові проблеми. Траплялося, звісно, що й тепер вони гостро сперечалися, але при цьому не втрачали поваги один до одного, розуміючи, що без суперечок у науці ніяк не обійтися. Істина, як любив казати професор зірочка, Народжується в суперечках. Професор Зірочка дуже цікавився місяцем і всім, що було з ним пов'язане, в тому числі й місячним каменем, відкриття властивостей якого дало можливість Знайкові перемогти абсолютно непереборну, як це здавалося спочатку, силу тяжіння, оскільки єдиний зразок місячного каменя, яким можна було користуватися під час дослідів. Полетів з необережності незнайка назад на місяць, професор Зірочка був позбавлений можливості вивчати властивості місячного каменю, так би мовити, безпосередньо, і тому розпитував знайка про всі проведені ним спостереження над цією дивовижною речовиною. Діставши деякі відомості про цей мінерал, а також про умови, в яких його знайшли на місяці. Професор зірочка порівняв цілу низку фактів, відомих йому з геології, мінералогії і кристалографії, зробив потрібні обчислення і дійшов висновку, що цей камінь дуже поширена на місяці речовина, і запаси його, напевне, там досить значні. Це повідомлення дуже втішило Знайка, який сподівався, що поклади місячного каменю. Можна буде використати для багатьох потреб як на землі, так і на самому місяці. Годі, звісно, й казати, яке велике було нетерпіння знайка та зірочки, як хотілося їм скоріше вирушити на місяць і перевірити свої гіпотези, тобто свої наукові припущення, не кажучи вже про те, що треба було надати допомогу незнайкові і Пончукові. Минуло, однак, цілих два місяці, поки перші деталі ракети почали надходити в космічне містечко. Ще два місяці потрібно було для того, щоб усі ці деталі зібрати, припасувати одну до одної, пригвинтити, спаяти чи зварити між собою, встановити на ракеті різні прилади і перевірити їх. Обидва ці останні місяці промайнули для знайка та професора Зірочки. Значно швидше, бо вони брали безпосередню участь у складанні ракети і перевірці всіх її вузлів. Кожен знає, що коли ти чимось зайнятий, то час минає швидше. Невдовзі Знайко знову міг милуватися з вікна своєї кімнати ракетою, яка виблискуючи на сонці, гордо височіла над стартовим майданчиком посеред космічного містечка. Перший і другий ступені ракети були схожі на видовжені стильні циліндри, третій ступінь являв собою такий же циліндр із заокругленою верхівкою і довгою, мов у пляшки, шийкою. Те, що здавалося здалеку шийкою пляшки, і було четвертим, тобто останнім ступенем ракети, в якому містилася кабіна для космонавтів, запаси продовольства. І прилади керування. Кожному, хто дивився на ракету зблизька, було ясно, що тепер уже недалеко той час, коли вона нарешті здійметься вгору І, подолавши силу тяжіння земної кулі, помчить у космічний простір. Розділ 29 Знайко поспішає на допомогу. Знищивши товариство гігантських рослин, пан Спруц одразу відчув велику полегкість. Тепер він уже був певен, що бідняки не вийдуть з покори у багачів, бо не зможуть використати гігантське насіння, яке назавжди залишиться на поверхні місяця в ракеті. Однак він дуже скоро зрозумів, що коли жителі далекої планети Земля послали на місяць один космічний корабель, то вони можуть послати і другий. Поклявшись, що не допустить на місяць ніяких земних прибульців з їхнім проклятим, як він висловився насінням, пан Спруц покликав до себе найкращих місячних астрономів і запитав, чи можуть вони за допомогою своїх астрономічних приладів виявити наближення до місяця космічного корабля. Астрономи сказали, що кожне навіть невеличке космічне тіло, як от метеор чи міжпланетний корабель, можна виявити за допомогою гравітонного телескопа. За допомогою іншого приладу, який називається гравітонним локатором, астрономи можуть вимірювати відстань до космічного корабля, а також швидкість і напрям його руху. Цього цілком досить, щоб заздалегідь передбачити, коли і навіть де, в якому місці місячної поверхні сяде корабель. Пообіцявши місячним астрономам значну суму грошей, спруц наказав їм безперервно стежити за далекою планетою Земля. І коли в міжпланетному просторі з'явиться якесь підозріле тіло, як, наприклад, космічний корабель. Одразу ж доповісти йому. Відтоді найдосконаліший гравітонний телескоп Давелонської обсерваторії був спрямований до найближчої до місяця планети, тобто, просто кажучи, до Землі. Слід сказати, що гравітонний телескоп зовсім не схожий на звичайний оптичний телескоп, у який ми можемо роздивлятися зорі чи планети своїми очима. Гравітонний телескоп це складний пристрій, схожий на телевізор. Він має велику, розширену в кінці трубу, яка легко обертається і може бути спрямована в будь-яку частину місячного неба. Ця труба або рупор сплетена з тоненьких металевих проводів є антеною, що вловлює хвилі тяжіння, або так звані гравітони. Які розсіюються в усі боки від будь-якого космічного тіла. Тільки на ця трубчаста або як її називають рупорна антена вловить хвилі тяжіння, телевізійний екран освітлюється, і на ньому виникає зображення кривої лінії. З кривизни цієї лінії і з того, як вона розміститься на екрані, можна судити про величину космічного тіла, за яким стежить. Увімкнувши гравітонний локатор можна одразу ж дістати відомості про точну відстань до цього тіла, а також про швидкість його руху. Відтоді як головний гравітонний телескоп Давилонської обсерваторії спрямували на Землю. Астрономам вдалося виявити кілька дрібних космічних тіл. Не тільки розміри, а й швидкість і напрям їхнього руху свідчили про те, що це були звичайні метеори. Однак, невдовзі по сусідству з планетою Земля астрономи помітили космічне тіло, яке, як здавалося їм, поводилося трохи дивно. Тіло це віддалялось від землі, але швидкість його чомусь не зменшувалась, а зростала. Це суперечило законам небесної механіки. За якими швидкість тіла, що рухається поблизу планети, могла збільшуватись тільки в тому разі, коли б тіло наближалося до планети. Оскільки ж тіло не наближалось, а віддалялось від землі, швидкість його мала зменшуватись. Таке прискорення руху могло пояснюватись притяганням якоїсь іншої великої планети, але поблизу Землі ніякої іншої планети не було. Тож залишалося припустити, що виявлене тіло набирало прискорення під впливом якоїсь внутрішньої сили, що була в ньому самому. Джерелом такої сили міг бути діючий реактивний двигун, і коли це так, то виявлене космічне тіло було не що інше, як космічна ракета. Проводячи свої спостереження далі, давелонські астрономи впевнилися. Що космічний предмет, який полонив їхню увагу, поступово набрав швидкість, достатню для того, щоб з часом вийти із сфери земного притягання. Розрахувавши траєкторію, тобто лінію польоту тіла, яке рухалося в міжпланетному просторі, астрономи дійшли висновку, що воно летить до місяця. Про це негайно доповіли панові спруцу. Пан спруц велів провадити астрономічні спостереження далі. А тоді подзвонив по телефону головному поліцейському комісарові Ржиглю і повідомив, що має прибути космічний корабель з коротунчиками на борту, і з ними треба якнайшвидше розправитись, бо вони мають намір сіяти скрізь гігантське насіння і підбурювати бідняків до непокори багачам. Головний поліцейський комісар Ржигль запевнив, що всі потрібні заходи будуть вжиті. Але просив повідомити про час, коли може прибути космічний корабель на місяць, про місце, де можуть висадитись космонавти, і про те, скільки приблизно їх має бути. Всі ці відомості конче потрібні, сказав він, щоб як слід підготуватися до зустрічі космічних гостей і вдарити по них так, щоб вони не встигли отямитись. Я звелю, щоб усі потрібні відомості були своєчасно вам доставлені. Відповів пан Спруц. Тим часом місячні астрономи вели свої спостереження далі і невдовзі помітили, що космічне тіло вийшло із сфери притягання землі. Однак політ його був не зовсім точний, і якийсь час навіть здавалося, що воно пролетить повз місяць, але скоро було помічено, що воно трохи уповільнило свій політ і зробило невеличкий поворот. Внаслідок чого курс його став точніший. Такий маневр у космосі могло здійснити тільки кероване тіло, і в Давилонських астрономів не залишилося більше сумнівів у тому, що перед ними космічна ракета, а не якась випадкова комета чи метеор. Тепер космічна ракета була вже зовсім близько від місяця, і за показаннями гравітонних приладів. Можна було досить точно визначити її вагу та об'єм. Порівнявши здобуті цифрові матеріали і зробивши деякі розрахунки, давелонські астрономи дійшли висновку, що в ракеті могло вміщатися до 20, а може й до 30 пасажирів, поки що неможливо було визначити хоч приблизно місце посадки космічного корабля, бо, підлетівши на достатню відстань, він не пішов на посадку. А почав облітати навколо місяця. Астрономи одразу здогадалися, що прибулі космонавти вирішили вибрати найзручніше місце для посадки і тому перейшли на орбітальний, тобто круговий політ. Місячні астрономи не помилилися в своєму здогаді. Знайко фуксія і рибка заздалегідь домовилися, що не робитимуть посадки доти, поки не знайдуть на місячній поверхні. Космічного корабля, на якому прилетіли незнайко та пончик. Вони знали, що корабель цей треба шукати в районі місячного моря ясності, але їм довелося не менше, як два десятки разів облетіти місяць, перш ніж вони знайшли ракету, що самотньо стояла на березі скам'янілого моря. Пролетівши ще кілька разів по тій же орбіті і визначивши точно, де стоїть ракета на місячній поверхні. Космонавти зробили необхідні розрахунки, а тоді запустили електронну, саморегулюючу машину, яка в потрібний час увімкнула гальмовий механізм. Посадку здійснили надзвичайно точно, завдяки чому нова ракета опустилась на поверхню місяця недалеко від старої. Окрім знайка, фуксії та рибки, в екіпажі корабля були механіки Гвинтик і шпунтик, професор Зірочка. Астроном скельчик, інженер Клепка, архітектор кубик, художник тюбик, музикант гусля і лікар Пілюлька. Тільки на корабель сів, як знайко, який був командиром, звелів чотирьом космонавтам, а саме Гвинтикові, Шпунтикові, фуксії і рибці, надіти космічні скафандри і вирушити на розвідку. Перше, що треба було зробити розвідувальному загонові, це обстежити ракету Ніп. Так домовилися скорочено називати ракету, якою прилетіли незнайко і пончик, на відміну від другої ракети, яку вирішили називати іменами головних її конструкторів фуксії і рибки, ракетою фір. Надягнувши скафандри, космонавти, призначені в розвідувальний загін, попрямували на чолі із Найком до ракети Ніп і проникли в неї. Ретельно обшукавши всі каюти, кабіни, відсіки та інші допоміжні приміщення, розвідники впевнилися в тому, що незнайка та пончика в ракеті немає. Водночас вони побачили, що в кораблі не стало двох скафандрів від уваги розвідувального загону, не уникло й те, що всі продукти, які були в харчовому відсіці, геть з'їдено. Це змусило Знайка та його супутників зробити висновок, що незнайко і пончик залишалися в ракеті, аж поки не прикінчили всі запаси продовольства, після чого вирішили покинути своє сховище і подалися на пошуки їжі. Наказавши фуксії і рибці, а також гвинтикові й шпунтикові, ретельно перевірити роботу всіх механізмів і скласти докладний опис усіх пошкоджень, Знайко покинув ракету. Опинившись на поверхні місяця, він почав розглядатися довкола, намагаючись догадатися, в якому напрямку могли піти незнайко та пончик. Просто перед ним лежала рівнина, схожа на нерухоме застигле море, а вдалині виднілися вогненно-червоні гори. По праву руку були такі самі гори, по ліву руку по горизонту тяглися скам'янілі хвилі. Обернувшись назад, Знайко побачив гори, що нагадали йому мильну піну або розстелені на землі хмари. На верхів'я гір сяяли гігантські брили гірського кришталю. Недалеко від скупчення цих хмарних гір виднілася гігантська пірамідальна чи конусоподібна гора. Від її підніжжя до пагорба, на якому стояв знайко, тяглася світла й пряма, мов сонячний промінь доріжка. Якщо вони й пішли кудись, покинувши ракету, то безперечно цією доріжкою, подумав знайко. Дійшовши такої думки, він одразу по радіотелефону дав кубикові, тюбикові, зірочці, скельчикові та інженерові клепці наказ узяти з собою пристосування, щоб лазити по горах, і йти слідом за ним до пірамідальної гори. Кубик, тюбик, зірочка, скельчик і клепка миттю надягли скафандри. Кожен взяв альпеншток, причепив до пояса людоруб і моток міцного капронового шнура, а скельчик, крім того, підвісив на спину свій телескоп, з яким ніколи не розлучався. Вибравшись із ракети, кубик, тюбик, зірочка і скельчик, рушили по місячній доріжці, намагаючись якнайшвидше догнати знайка, який пішов уперед. Що ж до клепки, то цей тип, вискочивши з шлюзової камери, зробив кілька неорганізованих стрибків біля ракети, ніби хотів перестрибнути через неї, а тоді пострибав доріжкою та так швидко, що кількома стрибками обігнав знайка. Він чудово знав, що на місяці треба стримувати свої сили і розмірювати рухи, бо вага його тут у шестеро менша, ніж на землі. Проте клепка був такий коротунчик. Який і на землі не міг посидіти спокійно, опинившись на місяці, він одразу відчув нестримне бажання бігати, стрибати, перекидатися, літати і взагалі чинити різні безглуздя. Можливо, це якраз був один з проявів впливу зменшення ваги на психіку коротунчика. Побачивши ці карколомні стрибки, Знайко зрозумів, що припустився помилки, взявши клепку на місяць. Він зараз же звелів йому повернутися в ракету, але клепка зовсім не зважив на цей наказ і все перекидався. Таке порушення дисципліни в космосі неприпустиме, роздратовано пробурчав знайко. Ну, постривай, я тебе засаджу в ракету, тоді поскачеш. Саме в цей час знайко побачив обіч доріжки космічний чобіт, що його пончик скинув з ноги, коли біг з печери в ракету. Знайко навіть не одразу зрозумів, що то за річ, але, піднявши його, впевнився, що то просто чобіток від скафандра. Помітивши, як знайко щось підняв, кубик, тюбик, зірочка, скельчик і клепка миттю підбігли до нього. Друзі, ми на правильному шляху. вигукнув знайко, показуючи їм чобіт. Наша знахідка доводить, що не Знайко й пончик проходили тут. Не міг же Чобіт сам потрапити сюди. Шукаймо далі. Клепка вихопив у знайка Чобіт, почепив його на вістря Альпенштока, підніс угору і побіг з ним уперед, розмахуючи, наче прапором. Знайко тільки головою похитав, дивлячись на ці пустощі. Скоро мандрівники були в печері, на схилі пірамідальної гори. Заглибившись у печеру, вони досягли бурульчастого грота. І вирішили ретельно його обшукати. Всі розбралися серед велетенських крижаних бурульок, що звисали зі стелі грота, і незабаром тюбикові вдалося знайти другий космічний чобіток пончика. Другий чобіт. закричав тюбик, розмахуючи знайденим чобітком. Знайко і всі інші швиденько підбігли до тюбика. Обидві наші знахідки свідчать про те, що скоро ми знайдемо. І самого хазяїна цих чобіт, сказав Знайко, Вперед, друзі! Всі пішли далі і невдовзі опинилися в тунелі з крижаним дном. Помітивши, що крижане дно тунелю косо йде вниз, Знайко велів мандрівникам зв'язатися вірьовкою, як це роблять альпіністи, переходячи через льодовики. Це було зроблено своєчасно – не встигли вони прикріпити до поясів вірьовку і рушити в путь, як клепка, що йшов попереду, посковзнувся на кризі і, упавши на спину, покотився вниз. Вірьовка в ту ж мить напнулася і потягла за собою інших мандрівників. Ні з місця, стійте, закричав знайко. Впирайтеся альпенштоками в кригу. Всі почали впиратися стальними вістрями альпанштоків у кригу. Це затримало падіння. Підтягнувши до себе на вірьовці клепку, знайко розпорядився, щоб його прив'язали позаду всіх і не дозволяли вилазити наперед. Невдовзі нахил тунелю став такий крутий, що знайко побоявся спускатися далі. Далі не можна всім спускатися, мовив він. Треба когось одного опустити на вірьовці. Спустіть мене, запропонував скельчик. Можливо, я побачу щось у телескоп. Наказавши супутникам виробити в кризі сходинки, знайко зв'язав між собою мотки капронового шнура, так що вийшла довга вірьовка. Кінець цієї вірьовки він прив'язав до пояса скельчика і звелів йому обережно спускатися вниз. Всі інші космонавти стояли на крижаних сходинках і повільно відпускали вірьовку, пильнуючи, щоб вона не вислизнула з рук. Про свої враження скельчик повідомив нагору по радіотелефону. телефону. Нахил тунелю дедалі більший, кричав він. Стіни розширились. Спуск стає майже прямовисний. Бачу попереду світло. Спуск став прямовисний. Вишу над безоднею. Внизу туман, хмари, бачу щось у розривах хмар. Що бачиш? закричав, згоряючи від нетерпіння, знайко. Щось бачу, тільки не бачу що. відповів скельчик. Якась каламуть. Зараз спробую роздивитись у телескоп. Він довго не подавав ознак життя. Нарешті закричав Земля, ура! Бачу землю. Бачу річку, бачу зелене поле, бачу дерева, ліс. Він замовк, але за кілька хвилин знову почувся його голос: Ура! Бачу будинки! Якийсь населений пункт бачу! Ура! Ура! закричали знайко та зірочка, а за ними й усі інші коротунчики. Від радості вони ладні були кинутись один одному в обійми. Але не могли випустити з рук вірьовку, а скельчик уже кричав Знову густі хмари! Нічого більше не видно, якась імла. Тут стає дуже жарко. Піднімайте мене. Знайко і його друзі потягли скельчика вгору. Тепер мандрівники знову були всі разом і рушили у зворотну путь. Як тільки вони повернулися в ракету, знайко провів екстрену нараду. Скельчик розповів про те, що він бачив унизу якусь невідому землю з населеним пунктом. Можливо, то було велике місячне місто, але, можливо, що й невеличке село. Цього скельчик не міг точно сказати, бо бачив у розривах хмар лише частину населеного пункту. Місто чи селище це не має значення, сказав Знайко. Якщо там є населений пункт, то є й населення. А якщо це так, то ми повинні негайно летіти туди. Летіти ж можна на ракеті Фір, думаю, що вона вільно пройде через тунель. Пройти вона пройде, погодився професор Зірочка, але як ми доставимо ракету до тунелю? Хоча вага тут у шість разів менша, ніж на землі, але ми не зрушимо з місця ракету, навіть якщо всі впряжемося в неї. Ви забули про небагомість, дорогий друже. Усміхнувся знайко, адже тепер у нас є прилад невагомості, який був установлений на ракеті Ніп. І правда. вигукнув професор Зірочка. Фуксія розповіла, що ракета Ніп цілком справна і зовсім не постраждала при посадці на місяць. Усі її механізми діють безвідмовно. Що ж до приладу невагомості, то він теж цілком справний. Знайко велів принести прилад невагомості і сказав. Досить тільки вімкнути цей прилад, і навколо ракети в радіусі приблизно 30 кроків виникне зона небагомості. Якщо ми прив'яжемо до ракети шнур завдовжки хоча б кроків 40, то можна буде спокійно тягти за шнур, і ракета полетить за нами, ніби повітряна кулька на ниточці. Це все ж таки треба перевірити, сказала рибка. Зона невагомості на місяці може бути значно більшою, ніж на землі. Адже тут сила ваги менша. Правильно! вигукнув зірочка. Він одразу ж заходився робити математичні обчислення, які показали, що шнур має бути утричі довший, тобто близько 120 кроків. Коли ж почали перевіряти на практиці, то виявилося, що цю цифру треба збільшити ще вдвоє. Коли вмикали прилад невагомості. То силу ваги можна було відчувати лише перебуваючи приблизно за 240 кроків від ракети. Нарешті практичну перевірку ракети закінчили до ракети прив'язали довгий капроновий шнур і Знайко захотів особисто відбуксирувати її до печери. Взявши в руки кінець шнура і відійшовши від ракети на 240 кроків. Він подав по радіотелефону команду вімкнути прилад невагомості. Фуксія одразу вімкнула прилад. Втративши вагу, ракета повільно відокремилась від поверхні місяця і піднялася вгору. Як відомо, всі речі, втрачаючи вагу, завжди піднімаються вгору, якщо вони, звісно, не закріплені. Адже перебуваючи під впливом ваги, кожна річ ніби стискається. Або сплющується, хоча б і зовсім зовсім трішки. Але як тільки річ втратить вагу, вона ширшає, випростується і тому відштовхується, як пружина від поверхні, на якій стояла. Помітивши, що ракета піднялася на достатню висоту, Знайко тихесенько потяг за шнур і, не поспішаючи, рушив по місячній доріжці. Ракета повернулась горизонтально. І слухняно попливла над поверхнею місяця. Правда, часом вона опускалась, але, торкнувшись поверхні місяця, відштовхувалась від неї і знову піднімалася вгору. Коротунчики, що сиділи в ракеті, дивилися в ілюмінатори всі раділи, бачивши, як знайко, зовсім без будь яких зусиль тягне величезну ракету на прив'язі. А проте їхня радість була передчасна. Знайко вже був недалеко від печери і вважав, що завдання виконано, але в цей час ракета знову опустилася вниз. Цього разу знайко побачив, що вона навіть штовхнулася від поверхні місяця, і відчув, що йому стало важко її тягти. А ще за кілька кроків він і зовсім не міг зрушити її з місця. Впевнившись, що зусилля його марні, знайко вирішив. Що коротунчики, які лишилися в ракеті, задумали з нього пожартувати, і закричав сердито Гей, що там за жарти! Ви навіщо вимкнули прилад невагомості? Прилад увімкнуто, ніхто й не думав жартувати, відповіла по радіотелефону Фуксія. Ось я зараз подивлюся сам. Знайко швидко повернувся в ракету і заходився перевіряти прилад невагомості. Але. Хоч скільки вмикав його, скільки вимикав, невагомість не виникала. Що ж трапилось? розгублено бурмотів Знайко. Одне з двох. або вичерпалась енергія, випромінювана місячним каменем. Або що? нетерпляче запитав Зірочка. Або що, або що? загомоніли коротунчики, що з'юрмилися навкруг. Замість відповіді, знайко схопив прилад і, вибравшись з ракети, побіг назад, тобто в тому напрямку, де стояла ракета колись. Тримайте його, він з досади, певно, збожеволів, закричала рибка. Інженер клепка, а за ним і зірочка, вискочили з ракети і кинулися за знайком. Відбігши від ракети кроків на сто, знайко зупинився і вімкнув прилад невагомості. Він одразу відчув, що виникла невагомість, і в ту ж мить помітив, як клепка та зірочка, що бігли за ним, відокремились від поверхні місяця і полетіли вгору. Побачивши цей фантастичний стрибок, знайко зараз же вимкнув невагомість, від чого клепка та зірочка знову поважчали, полетіли вниз і впали на поверхню місяця. І якби це трапилось на землі, вони неодмінно покалічилися б, але тут сила тяжіння була менша, тож вони, як кажуть, відбулися лише легким переляком. Побачивши, що клепка та зірочка, мов би, нічого й не сталося, скопились на ноги, знайко побіг до ракети. Всі коротунчики вилізли з ракети й чекали, що він їм скаже, але знайко нічого не сказав, промчавши повз ракету. Він підбіг до пірамідальної гори і вімкнув прилад невагомості. Цього разу невагомості не було. Ну що, знайку? питали коротунчики, підбігаючи до нього, як ти поясниш це? Що ж тут пояснювати? розвів знайко руками. Ви самі бачили, що он там, вдалині, невагомість виникла. Отже, енергія місячного каменя не вичерпана. А тут, біля гори, невагомість не виникає. Чи не означає це, що десь поблизу є речовина, яка поглинає енергію, яку виділяє місячний камінь, і не допускає виникнення невагомості? Не дослухавши до кінця знайка, професор зірочка підбіг до нього і почав обнімати. Це, без сумніву, так і є, мій дорогий друже. вигукнув він. Ви, мій друже, великий учений. Вам належить честь відкриття не тільки місячного каменю, але й антикаменю. Так я пропоную назвати цю нову речовину. Але речовина ця ще не відкрита, заперечив Знайко. Відкрита, мій другий, відкрита. закричав зірочка. Ви відкрили антикамінь, так би мовити, теоретично. Нам залишається тільки практично довести, що він є, адже саме так багато чого відкривалося в науці. Теорія завжди освітлює шлях практиці, без цього вона була б нічого не варта. Де ж може бути цей антикамінь? спитав Кубик, де нам шукати його? Він може залягти десь під нами в надрах місяця або в надрах цієї гори. Недарма невагомість зникає поблизу гори, сказав Знайко. Та його треба шукати, гукнув клепка. Треба мерщій брати лопати й починати копати. Чого ж ми тут стоїмо? На жаль, я мушу охолодити ваш запал, сказала рибка. Що за гарячка, скажіть, будь ласка, чого це вам припекло раптом копати? Ну, щоб знайти антикамінь, звісно, відповів клепка. А навіщо антикамінь? Як навіщо? Щоб знищувати невагомість. Нам, дорогий, треба не знищувати невагомість, а навпаки, створювати її, сказала Рибка. Без невагомості ми не зможемо зрушити з місця ракету, отже, не зможемо й полетіти на розшуки незнайка та пончика. З незнайком і пончиком доведеться почекати, відповів професор Зірочка. Хоча ми зараз і не знаємо, яка від антикаменю буде для всіх нас користь. Але повинні знайти цю дивовижну речовину. Ми повинні діяти насамперед в інтересах науки, наука потребує жертв. Яких жертв? встряла в розмову фуксія. По вашому, ми повинні принести незнайка в жертву науці. Не буде цього. Ми спочатку вирушимо на розшуки наших бідолешних друзів, а потім можете шукати ваш антикамінь. Погляньте на неї. вигукнув зірочка, показуючи на фуксію. «Антикамінь такий же наш, як і ваш. Так говорити некультурно». «Некультурно вказувати на інших пальцям, сказала рибка. Невідомо, чим би скінчилася ця суперечка, якби в неї не втрутився лікар Пілюлька. Друзі, сказав він, час обіду минув, коли не брати до уваги, що ми пропустили вечерю. Я заявляю категоричний протест. Проти такого порушення правил. На місяці, як і на землі, конче треба дотримуватись суворого режиму, бо нерегулярне харчування і несвоєчасний відпочинок призводять до всіляких захворювань, що особливо не бажано в умовах космосу. Пора закінчувати з безладдям, благодушністю, розхлябаністю і безтурботністю. Зараз же всі без розмов підуть вечеряти, а потім спати. Це сказав вам я, лікар Пілюлька. А коли сказав я, значить, так і буде, як я сказав. Правильно, підхопив Знайко, припинити зараз же різні розмови. На місяці дисципліна насамперед. Прошу всіх вишикуватися в одну шеренгу. Ану, швиденько. Швиденько, і ти, пілюлько, теж ставай. Так, усі на місці. А тепер кроком руш у ракету приймати їжу. Кінець 18-ї частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок, ставте пальчики вгору і зовсім скоро почуємо продовження пригод Знайка і його друзів на місяці. До зустрічі!